Доброго дня, так, присутня, лоскопілик, ну, чудово. І так, шановні колеги, ми з вами розглянемо сьогодні методологію проспективно-фармацевтичного консультування. Тому що це, по-перше, взагалі найбільш складне, що може бути. От більш складного немає. З іншого боку, це найбільш ефективне втручання з точки зору доказової медицини. В-третіх, ми в Україні маємо унікальну ситуацію. Ніде у світі така роль фармацевта в клініці ще нормативно так не затверджена. Тобто у нас поклали на фармацевта так багато, як ніде у світі. І це я маю, ну, скажімо так, як досвід обговорювати із фахівцями, які проводять тренінги саме з адміністрування антимікробних препаратів. Нідерландні фахівці з Данії, тобто ті, які в Європі саме відповідають за адміністрування антимікробних препаратів. Навіть Стенфордська школа, які читали лекції клінічні фармацевти, вони також мають великий досвід співпрацювати, але у них не так нормативно це все прописано. Тому давайте будемо розбиратися. Ну, само поняття, зараз до нього дойдемо. Це я нагадую вам наказ 1614, до якого в складу входить клінічний провізор, координатор з адміністрування. Ну, про це ми багато разів говорили, це ніби все зрозуміло. Єдине, що ми пам'ятаємо, що клінічний провізор в нас називається клінічний фармацевт. Це теж я вам показував вже, що роль клінічного фармацевта в Сполучених Штатах Америки, в Канаді дуже висока, а в Азії різко збільшилась з 2015 року. Тобто це по даним за 2015 рік, а за останні 2-3 роки різко зростає Китай, Корея, Австралія, Нова Зеландія. Тобто там роль клінічного фармацевта різко зростає при адмініструванні антимікробних препаратів. Тут ви бачите, що 32 тижні на рік саме клінічний фармацевт має забезпечувати роботу з управління антибіотиками. Це ми з вами також багато разів вже обговорювали, що є певні індикатори, і ці індикатори, власне, будуть відображати роботу закладу з адміністрування антимікробних препаратів. А відповідальною особою є в нас клінічний фармацевт. А в клінічного фармацевта є важелі чи нема? От зараз ми про це будемо говорити. Тому що якщо клінічний фармацевт буде в нас людина без важелів впливу, все це залишиться лише на папері. Які в нас є важелі? Які в нас є способи? От давайте зараз про це будемо говорити. Ну, це нагадує про те, що інтервенція адміністрування антимікробних препаратів, це нагадує про те, що які вони. Є методологія взагалі прийняття рішення, і де тут саме клінічний фармацевт? Клінічний фармацевт у нас повинен бути як мінімум тут. Тут, коли приймається рішення щодо антимікробної терапії на першому етапі, повинні бути протоколи. Тут клінічний фармацевт не потрібен. Тут лікар має приймати рішення на основі протоколів емпіричної терапії. Тобто клінічний фармацевт має допомогти створити ці протоколи. Або там стандартні операційні процедури, алгоритми, як ми називаємо, так і буде. Головне, що воно має бути створено. І це лікар приймає рішення сам. А от тут от з'являється вже роль клінічного фармацевта, коли щось іде не так. І оце щось іде не так, зараз будемо розглядати. Тому нагадую, ось він, проспективний аудит зворотнім зв'язком. Це він у нас в наших методології, яка затверджена ВОЗ. Ця методологія затверджена ВОЗ. Це витримка із підручника 2019 року, перекладена на українську мову. Ось він наш проспективний аудит зворотнім зв'язком. І ось тепер вже беремо наш стандарт. Наказ 15-12. На жаль, всі його якось читають кожен по-своєму. Ми давайте будемо читати з точки зору, де наше питання, де питання саме клінічного фармацевта. Оскільки ми маємо, давайте ще раз повернемо, дивіться, у світі це називається проспективний аудит зворотнім зв'язком. І дуже багато досліджень щодо ефективності саме цього втручання. У нас назвали проспективне фармацевтичне консультування. Тобто тут уже ніби одразу ігнорується, щоб цей проспективний аудит здійснював хтось інший. Не епідеміолог, не мікробіолог, не лікар, лише фармацевт.
Тому і читаємо. У закладі, що надають спеціалізовану медичну допомогу, лад замовлень на отримання антибактеріальних препаратів розглядається фармацевтом аптечного підрозділу ЗОЗ заради необхідності проведення проспективного фармацевтичного консультування та здійснення процедури преавторизації фармацевтом клінічним відділу закладу. Тому все це лише на фармацевті відділу інфекційного контролю закладу охорони здоров'я. Прописано чітко в нашому наказі. В чому полягає в оцінці клінічним фармацевтом відділу інфекційного контролю призначень лікарської терапії? Тобто вже терапія призначена. Іде оцінка, чи правильно, чи неправильно призначена. До на початку лікування пацієнта шляхом ознайомлення з анамнезом з наступним погодженням зміною призначення. Дивіться, що тобто, виходить так, може бути до початку лікування, тобто лікар призначив, але не почалось лікування, тому що фармацевт переглянув це призначення. На початку лікування лікар призначив. Пацієнт вже почав отримувати терапію, але фармацевт знайомиться з цією історією. І тут навіть прописано, шляхом ознайомлення з анамнезом, з наступним погодженням, зміною призначення. Тобто знайомиться не просто з історією, з анамнезом, тобто знайомиться, що попередувало цим призначенням. Для проведення проспективного лікуючий надає відповідні дані, результати лабораторних інструментальних методів дослідження, які обґрунтовують дивіться, обґрунтовують медикаментозну терапію. Тому для нас дуже важливо, щоб в кожній історії хвороби, там, де призначена антибіотика терапія, було обґрунтування антимікробної терапії. Не буде бланку обґрунтування, то все будуть розмови. Як тільки з'являється бланк обґрунтування, у нас з'являється можливість його почитати. Побачите, а що там написано? Як лікар обґрунтовує медикаментозну терапію, зокрема антибактеріальну. Тому от ніби ми вже починаємо потрошку входити в цей процес, де саме має як працювати фармацевт. Таким чином, як ви бачите, не фармацевт просить, а це на нього накладається обов'язок для оцінювання терапії на початку, навіть до введення препаратів шляхом ознайомлення з анамнезом і з усіма даними, що стосуються прийняття рішення. Тобто інструментальні обстеження, лабораторні обстеження, інші якісь дані, які потребують для того, щоб обґрунтувати рішення щодо медикаментозної терапії. Дивимось, коли? Ну, це знову ж таки. Проводиться фармацевтом протягом всього часу перебування пацієнта в закладі охорони здоров'я для модифікації антибіотикотерапії, тобто комбінування, контролю тривалості, якщо треба відмінити, запобігання несприятливих лікарських взаємодій, тобто вивчити ситуацію, сказати, ні, тут є ризики взаємодії. Деескалації, тобто заміни комбінації на монотерапію або препарати широкого спектру дії, препарати вузького спектру дії. Ескалація, якщо це потрібно, тобто неефективна терапія, фармацевт може запропонувати змінити терапію, дати препарат ширшого спектру дії, дати комбінації. Оптимізація дози, якщо доза неправильно призначена. Все це є як обов'язок. Зміни лікарської форми. Парентеральний, напероральний або навпаки. Навчання лікуючих лікарів раціональному використанню антибактеріальних навчання. А, пам'ятаємо, ми дивилися з вами графік, що 60% часу, навіть 67% часу клінічний фармацевт в закладах європейських проводить на навчанні лікарів. В принципі, навчання – це не обов'язково тренінг. Коли йде обговорення в рамках проспективного фармацевтичного консультування лікування конкретного пацієнта, це обговорення, це форма навчання. Це дуже класна форма навчання, коли просто обговорюється пацієнт. Тому навчання. Так, це ще раз кажу, прописано поки що нашим наказом. Знову ж таки, наказ. Коли за запитом лікуючого лікаря, тобто лікар може просто сам безпосередньо звернутися до фармацевта, будь ласка, допоможи мені так. Друге, відповідно до затвердженого керівником закладу переліку визначених або категорій пацієнтів,
або синдромів клінічних стадій. Що значить категорії пацієнтів? Наприклад, всі пацієнти старше 70 років, або всі діти, або всі пацієнти, які знаходяться в відділенні реанімації, або всі пацієнти, які отримують мерапенен, або всі пацієнти, які отримують ванкомін. Тобто, як ви визначите, як затвердить керівник закладу охорони здоров'я, які показання для, або скажімо так, які стани обов'язково для проспективно-фармацевтичного консультування, це повинно бути узаконено, прописано, таким чином це стане також синдроми клінічних станів, тобто сепсис, чи там якийсь інший тяжкий стан, обов'язково прописується, що так повинно бути проспективне фармацевтичне консультування. Але цього мало. Дивіться, за групами антибактеріальних препаратів, група спостереження, група резерв. От і виходить, лише група А, будь ласка, без проспективної фармацевтичної. А кожен раз, коли призначається цифураксім, ви зрозумієте, цифураксім, препарат групи спостереження, це ніби вже показання для проспективного фармацевтичного консультування. Я вже не кажу про препарати резерв. Там вже преавторизація має бути і проспективне фармацевтичне. Тобто там, де резерв, там безумовно проспективне фармацевтичне консультування. Спочатку преавторизація, потім проспективне фармацевтичне консультування. Там, де спостереження, я думаю, що тут якраз треба чітко прописати в закладі, що при сепсисі, там, при чому-то, і, зокрема, деякі препарати, наприклад, мерапенем, ванкоміцин, отакі препарати також до проспективного фармацевтичного консультування. Ще раз дивимося показання. Група доступу не потребує. Група спостереження потребує проспективного фармацевтичного консультування, група резерву і при авторизації проспективне фармацевтичне консультування. Ще раз це не придумано, це все прописано в нашому наказі. І тепер пішли показання. І під кожне показання давайте ми з вами розглянемо. Відсутність результатів мікробіологічного дослідження через 72 години після початку терапії антибіотиком широким спектром дії. Ну, будь ласка, шановні колеги, поступає до вас пацієнт. Йому, у нього, швидше за все, госпітальна пневмонія. Йому призначається, скажімо так, мерапенен той же самий. Набрали мікробіологічну діагностику. Пройшло 3 дні, а лабораторія чомусь не дала. А ви ж повинні переглянути терапію через 48-72 години. І це вже показання, щоб вже не просто був перегляд, а обов'язково з клінічним фармацевтом. Ну, оскільки ми вже говоримо про мерапенем, то його взагалі, от мерапенем важливо віднести. І знову ж таки, це не моя точка зору, це загальна точка зору і в Україні, і в світі. Такі препарати, як мерапенем, треба берегти. До них висока чутливість зберігається, але якщо їх користуватися, скажімо так, не без розбору, то ця чутливість буде скоро падати. Тому, бачите, відсутність даних мікробіології – це показання для проспективного фармацевтичного консультування. Другий варіант – неефективність антибіотикотерапії першої лінії, емпіричної або після отримання результатів мікробіологічної діагностики. Тобто, призначили терапію емпіричну, отримали дані навіть мікробіологічної діагностики, а вона не допомагає. От ніби і в точку б'ємо, і ніби висіли те, що треба, а ефекту нема. Це показання. Тривалість антибіотикотерапії понад термін, затверджений протоколом. Тепер підходимо до дуже важливих речей. Тобто в кожному протоколі по захворюванню у нас має стояти цифри. Пам'ятаєте, ми говорили, пневмонія 5 днів. А, ну, давайте цю цифру розберемо. Будь ласка, нагадайте собі і мені. Дитина 8 років, у неї госпітальна пневмонія. Вона лікувалася у нас з черепно-мозкової травми, це я доповнюю. І на фоні цієї черепно-мозкової травми вона там лежала, в неї виникла оця вентилятор-асоційована пневмонія госпітальна. Стан тяжкий. Лікар призначає антибактеріальну терапію, наприклад, мерапенен, той же саме. Орієнтовна тривалість, яка має бути? Скільки днів? Давайте почекаємо ще хоча б одну. Так, дякую. О, чудово. Так, це 7
5. Ну, 5 це хтось так трошки, то не госпітальна пневмонія 5 днів. Тобто, коли викликана не госпітальним патогеном, там тим стрептококом і так далі. Тут, коли ми говоримо про госпітальну пневмонію або вентилятор-асоційовану пневмонію, патоген значно гірший. Це швидше за все резистентна інфекція. Ми призначили терапію. Ми очікуємо, що через 7 днів все повинно стати нормальним. Якщо не стало нормально через 7 днів, це обов'язково додатково фармацевт повинен провести перспективне фармацевтичне консультування. Поговорити з лікарем, що ж там сталося, розглянути терапію, розглянути мікробіологію, розглянути, можливо, лабораторні показники, чому не допомагає той же самий мероклонин. Тому, бачите, ще такі показання ми з вами знайшли. Ну і це просто нагадування вам про те, що дуже важливо лікувати стільки мінімально, скільки необхідно. Мінімально, не максимально довго, а стільки, скільки необхідно для конкретного пацієнта. Якщо ми лікуємо певний термін, то ми повинні знати, що ми досягли результату. Як ми побачимо? Клінічно побачимо, що досягли результату. Про це раніше говорило це поняття лікуємо до ерадикації. Зараз не треба сіяти повторно, щоб сказати, о, ні, вже нічого не висівається. Зараз, якщо є сумнів, тест на прокальцитонін для того, щоб впевнитися, що він або нормалізувався, або його кількість зменшила на 80%. Ну, нещодавно ми проводили з Оленою Мошенець круглий стіл, і там говорили про те, що в принципі для моніторингу дуже класно підходить це реактивний протеїн і сфоль. Тобто, якщо ми на початку терапії почали контролювати її, то для відміни нам і це реактивного протеїну буде досить, щоб вирішити, ага, були високі цифри, знизились, то навіть немає потреби робити тест на прокальцитонін. Тому що ЦРБ якраз в динаміці також дуже показовий. Але якщо взагалі сумніваємось, то тест на прокальцитонін. В будь-якому випадку це краще відмінити на 7-й день, коли ми бачимо, що значно покращилось, ніж 3 дні, що додатково лікувати тільки тому, що ми звикли. Краще зробити тест тоді на прокальцитонін. Ну і от в рекомендації, бачите, ще 16-го року американське товариство кардіохірургів, торакальний хірург, ви показали 7 днів для вентилятора, але знову ж таки, якщо ви правильно підібрали препарат. Якщо ви неправильно підібрали, можна і 20 днів лікувати. І ще раз тоді говорить про те, що потрібно обов'язково контроль фармацевта. Якщо ж 20 днів лікуємо пневмонію, значить щось робиться не так, однозначно. Тому цей показник, оцей термін терапії, він повинен бути сигналом, повинна бути в клініці якась система сигналізації. Оптимальне всього це коли є електронна база даних. Тоді по кожному пацієнту ви завжди можете подивитись, зробити так, щоб воно чітко виділялося. Якщо це йде більше, ніж 7 днів терапії, тоді вам, ну, скажімо так, легко буде приймати рішення. Ну, це наче це все за 7 чи 14 днів. Ну, я, мабуть, читав вже цю лекцію, але будь-якому випадку просто нагадую, що кількість днів терапії це класний сигнал. Якщо сепсис негативний, 7 днів. Якщо лікуємо 8-й день, ну ладно, ну 9-й день, ладно, а 10-й день лікування гram-негативного сепсиса, треба дивитися, чому? Чому цей пацієнт отримав так довго? І це показання для перспективного фармацевтичного консультування. Тому що доведено 7 днів і 14 однаково по ефективності, якщо правильно лікуємо. Якщо неправильно, то можна довго лікувати. Тому це вам просто на сепсис нагадав, що є дуже гарні дані, які показують 7 днів при грам-негативному сепсисі досить. Тепер наступне показання – тривалість парентеральної терапії. Звертаю вашу увагу, більше 72 годин. Тобто, то в нас було взагалі тривалість терапії для певного захворювання, а це ми говоримо так. Показанням для проспективного фармацевтичного консультування є тривалість парентеральної терапії більше 72 годин. Тобто наш пацієнт тяжкий, зрозуміло, ми призначили парентеральну терапію, це зрозуміло. На 48-72 годину переглядаємо, це знову ж таки зрозуміло. Все йде нормально, продовжуємо парентеральну терапію. То хай вона ще пройде ще 1 день, і коли це вже 4 доби, і все у нас на внутрішньовенній терапії, то треба подивитися ще раз. Чому? От чому ми повинні тримати цього пацієнта на внутрішньовенній терапії? Мабуть, він зберігається тяжкість. Чому? Чим обумовлена ця тяжкість?
Тобто, оце ще раз показання, просто як мінімум вивчати цю ситуацію. Тому що в нас є чіткі показання для переходу на ступеневу терапію. Тобто, давайте подивимося завдання. Знову ж таки, стандарт. Пацієнт, який отримав антибактеріальний у вигляді парентеральних лікарських засобів, що так, слід провести антибактеріальне введення, щойно це стане можливим. Щойно. Не чекаємо, там, от він вже ходить, він вже курить, він вже з дівчатами розмовляє, а ми його все капельницями і внутрішнім об'єднанням повинні. Для чого? Як тільки стало можливо, як тільки став нормально їсти, все, переходимо на пароральну. Тобто ступенева терапія. Що не стане? З урахуванням таких критерій. Інфекційна хвороба вимагає продовження антибіотикотерапії. Тобто ми не можемо відміняти ще, але не треба парентеральну. Наявна доступна лікарська форма – це важливий аспект. Тому що якщо ми, наприклад, вводимо ципрофлоксацин, то це просто. Ципрофлоксацин є внутрішньо введення, ципрофлоксацин є пероральний. Якщо ми цефтріаксон, є різні рекомендації. Наприклад, цефадокс рекомендують. Це ж препарат пероральний третього покоління. Ципрофлоксацин рекомендують, кстати. Це Стенфорд, вони рекомендують цефтріаксон заміняти на ципрофлоксацин для перорального введення, що там у них однакові спектри абсолютно. Тому, так, ідемо далі. Афебрильна температура зберігається протягом 24-48 годин без застосування антипіретику. Тобто нормалізувалася температура більше доби. Це вже показання. Стабільний загальний клінічний стан пацієнта. В свідомості гемодинаміка стабільна, дихальна недостатність відсутня. Теж показання. Лабораторні маркери запалення повернуть до нормальних величин або зменшення на 50%. Був ЦРБ високий, зменшився. Пацієнт здатен ковтати, та або пацієнт отримує повне, 100% або часткове ентеральне харчування. Бачите, навіть на частковому ентеральному харчуванні. Тобто він не повністю їсть, частково його доголовують ентерально, і все одно ми можемо що перевести його на переральне введення нітрозказання. Ну, рочено виповнено більше 28 днів. Ну, і так далі. Пацієнт виявляє прихильність до запропонованого методу лікування. Тому ступенева терапія – це одне із втручань, і воно якраз регламентується фармацевтом, тому що, дивіться, статистика показує, провели дослідження наші, Центр громадського здоров'я, і от гарна клініка, 507 пацієнтів, і що? Ось вона, зміна внутрішнього введення на пероральний 0,6%. Тобто, от, призначили внутрішнє введення і до кінця внутрішнього введення, до виписки. Вирішили, так? Да? Наступне показання. Призначення антибактеріальних препаратів з групи резерву. Ну, ми це проговорили, тут однозначно. Що наступне показання? Лікування тяжких інфекційних станів. Все, що ми говорили, пам'ятаєте, показання можуть бути певні стани: сепсис, інфекційний ендокардит, остеомієліт, менінгіт, поліорганна недостатність. Тобто це має протокол, а бути зазначено, що є такий стан, значить все. Проспективні фармацевтичні процедури. Виявлення пацієнта патогену з групи СЕСКЕП з множинною резистентністю. Тобто виявляється клебсіел з множинною резистентністю, це показання для фармацевтичного проспективного консультування. Наступний. Тяжкі побічні реакції на антибіотики. Органна токсичність, алергічні, псевдоалергічні захворювання, виклики клостридіум дефіциті. Тобто мається на увазі в анамнезі, якщо в нього були тяжкі реакції, також можна розглядати як показання. Особливі пацієнти, нирково-печінкова недостатність, ожиріння, кахексія, вагітні, діти. Бачите, це може стати показанням для проспективного фармацевтичного консультування. Ось у нас є завдання. Розрахувати дозу колістину пацієнту. Ну, це ніби наше питання. Да? Є тяжке захворювання, рак колістин, мабуть. Да? Маса тіла пацієнта 80 кг. Є дані навіть про клірен з креатинін 75 мл за хвилину. Я навіть не знаю, для чого вони потрібні. Але будь-якому є завдання. Ми це завдання з вами трошки пізніше вирішимо. Поки що зараз, якщо хтось вже знає, як це вирішити, чудово. Якщо, ну, скажімо так, є бажаючі щодо цього пояснити, будь ласка. А якщо ні, то почекаємо і ми до цього дійдемо. Почекаємо, так? Да? Добре.
Це ми з вами вирішили це завдання. Чому я роблю акцент на гентамицині? Тому що це приклад препарату з вузьким терапевтичним індексом. І вміння розрахувати дозу для таких препаратів критично важливо. Ванкоміцин, гентаміцин обов'язково треба розраховувати з урахуванням певних калькуляторів, врахуванням не істинної маси тіла, а то, що називається, розрахуванням ідеальної і розрахункової маси тіла. Ну, насчет гентаміцину, ми про це вже говорили, як його розрахувати. Є певний підхід, спочатку знаходимо ідеальну масу тіла, ну, у нас маса тіла 130 кг, зріст 180 см. Ідеальна маса тіла, вона асоціюється з індексом маси тіла 22. Чому 22? Ну, зрозуміло. 18,5 і 25. Це розмах індексу маси тіла. Як розрахувати тоді відповідно ідеальну масу тіла? Так. 4,5 мільйони колістину, 80 кг пацієнта. Це один раз на добу чи двічі на добу? Два рази. Тобто 9 буде мільйонів. Добре, дякую. Гарна пропозиція. Ще до цього дійдемо. Дякую. І так, є пропозиція, в всякому випадку, є пропозиція лікувати конкретного пацієнта як певну конкретну дозу колістину. Я вам дуже дякую. Тому повертаємося до гентаміцину. Гентаміцин. Тут все ніби просто. Ми спочатку знаходимо ідеальну масу тіла. Яка вона має бути? Ми беремо індекс очікуваний наш, 22, і множимо на квадрат зросту. Квадрат зросту 1,8 і 1,8. Знаходимо цей квадрат зросту і множимо на 22. І знаходимо певну якусь цифру. То та маса, яка ідеальна. Ну, можна на 20, бачите, на 23 розрахувати, або 22, або 23. Мені більше 22 подобається, ну, деякі пропонують 23. Отже, розрахували, після того за формулою, ось у нас розрахована маса тіла, плюс 0,4, плюс 130, тобто реальна маса тіла, мінус розрахована маса тіла, і в результаті ми знаходимо 96 оці кілограми. І множимо на 5 мг на кілограм, оскільки ну, це стандартна доза гентаміцина, тобто отримуємо 480 мг один раз на добу. І це саме функція клінічного фармацевта. Чому один раз на добу? Ну, я не буду вже повторювати, мабуть, це вже останній час дуже часто розказував, і я думаю, що вже зрозуміли, що тут ми враховуємо те, що гентаміцин відноситься до концентрації залежних антибіотиків, незважаючи на те, що в інструкції написано 2-3 введення, є чіткі установки, що треба вводити один раз на добу, що це введення один раз на добу асоціюється з меншою тривалістю і з меншими цими ризиками, так називаємої СРУ концентрації, тобто концентрація, яка триває постійно, і незначні навіть зміни цієї концентрації постійної, вони асоціюються з більш високим ризиком нефроіототоксичності. Ну, також я ці дані демонстрував, що в 5 разів більше нефротоксичність, якщо використовувати ту ж саму дозу, але за три введення, тому що постійно підтримується оця токсична, навіть невисока, але токсична концентрація, і це забезпечує, власне, високу токсичність. Ну, що дані останні доводять, що час-залежний ефект якраз і є причина і ОТО, і нефротоксичності, і тому це функція клінічного фармацевта – переконати в правильному введенні лікарських засобів. Наступна функція або показання для перспективного фармацевтичного консультування – це ризик взаємодії лікарських засобів. Ми ще про це будемо говорити в окремій лекції, а зараз просто нагадаємо, що взаємодія лікарських засобів – це те, що абсолютно реально у людей після 40 років. Тому що вже після 40 років у багатьох або є гіпертензія, або цукровий діабет, або інші якісь нюанси. Відповідно, люди, які постійно приймають препарати, вони забувають про те, що вони постійно, вони їх приймають і приймають. І коли ми призначаємо це бактеріальну терапію, ми можемо суттєво вмішуватись в ту терапію, яка вже проводиться, призводити до гіпогликемії або призводити до якихось кровотеч незрозумілих, саме тому, що не врахували оту взаємодію лікарських засобів. І ця функція чітко покладається саме на фармацевта. Тому фармацевт для пацієнтів, які особливо старшого віку, обов'язково переглядає весь список лікарських засобів, які він отримує, і дивиться,
чи не може бути конфлікт інтересів. Наступне показання – потреба в терапевтичному лікарському моніторі. Оце ми поки виконати не можемо, тому що практично жодна лікарня наша не може забезпечити проведення терапевтичного лікарського моніторингу. Мається на увазі визначати в крові концентрацію ліків, які, ну, що називається, знову ж таки, з вузьким терапевтичним індексом. Це знову ж таки гентамицин і ванкомицин. У всьому світі обов'язково це з терапевтичним лікарським моніторингом. Ну, у нас такої можливості немає. Тому це те, що ми показання, яке поки що ми не контролюємо. Контроль комплаєнсу. Ну, це цікава річ, тому що, виходить, це і на лікаря покладено, і на фармацевта поклали. Ну, я думаю, що це те, що, мабуть, коли вже все в нас буде виходити, тоді чи й комплаєнсом. Необхідність продовження антибактеріальної терапії після стаціонарного лікування. Ну, бачите, перед консультуванням пацієнта, родичів, законних опікунів, навіть це покладено. Тобто ми виписуємо пацієнта, але йому треба продовжити антибактеріальну терапію. І фармацевт може надати йому пораду щодо правильного використання. Процедура. Ну, от це гарно прописано в певних руководствах. Ми вже знаємо, які випадки це є показанням. Таким чином, ми спочатку повинні бачити, що у цього пацієнта є відповідність нашому випадку. Знайшли випадок. Подивилися історію хвороби, оцінили, як там відбувається все. І подивилися лист призначень, подивилися, які препарати отримав, що пропонується зараз. Є ще мікробіологія, подивилися мікробіологію. І після цього ми повинні з лікарем переговорити, що от в рамках проспективно-фармацевтичного консультування ми бачимо, що тут є доцільно те-то, те. Або змінити, або продовжити все, як є. І тут ми підходимо до психології. Тому що, і навіть більше того, я запланував, що завтра ми якраз поговоримо про психологію цих питань. От я лікар. Хтось приходить до мене і каже, ви неправильно лікуєте пацієнта. Ну, мені це не сподобається однозначно. Ну, не сподобається, повірте мені, не сподобається. Тим чином, я маю якось інакше це почути. Мабуть, я повинен це почути в рамках такого, що, ви знаєте, я мав переглянути історію вашого пацієнта і бачу, що все йде прекрасно, але тут є певні нюанси. Я хотів би з вами обговорити можливість продовження терапії через заміну такого-то препарату, як ви дивитесь на такі-то, або як ви дивитесь щодо того, щоб передбачити, зробити ще додаткове обстеження, щоб переконати, що там все нормально. Ну і так далі. Тобто, виходить так, що тут ніби йде порада, в першу чергу. Для пацієнта вона важлива, ця порада. Саме для... Тобто, тепер ми вже починаємо говорити не про лікаря, не про фармацевта, а про пацієнта. Тобто, фармацевт, в даному випадку, зацікавлений в тому, щоб зробити фахову інтервенцію. Це його обов'язок, це виконання службових обов'язків. Лікар також виконує службові обов'язки. У нього є пацієнт, за якого він несе відповідальність. Саме лікар, в кінці кінців, несе відповідальність за свого пацієнта. Тому є дві фахово зацікавлені особи, але між ними може бути конфлікт інтересів, тому що лікарю не подобається, коли хтось, як він вважає, влазить не в свої справи. А фармацевт зобов'язаний розібратися в ситуації, оскільки це на нього покладено службовими обов'язками. Це аудит, не просто так. Тому, відповідно, і оскільки в всьому світі це називається зворотним зв'язком, це мається на увазі, що лікарю має бути наданий зворотний зв'язок про аудиту. Не просто він там проведений, захований у шухляду результати цього аудиту. Ні, повинен бути переглянутий і наданий рекомендації. Але рекомендації мають прозвучати так, щоб була користь пацієнту. Оце дуже важливо. Тому ми тут ставимо пацієнта на перше місце і даємо пораду. І дуже важливо розуміти, що лікар має право відмовитись. От на відміну від преавторизації, коли лікар відмовитись не може, він там, ну, скажімо так, просить, щоб йому дозволили видати препарат, яким він буде лікувати пацієнта, тому що він так вважає і обґрунтовується. То тут при проспективному аудиті лікар має право відмовитись. Він може сказати ні, я бачу цю ситуацію так, я вважаю, що треба лікувати так і продовжувати своє лікування. Це його право.
Але в будь-якому випадку жодна така бесіда не проходить просто так. От вона обов'язково дасть свої плоди. Як мінімум, навіть якщо вона дасть негативний результат в плані реакції лікаря, це стане потім прецедентом для певних тренінгів, для певних обговорень. І знову ж таки, тут дуже важливо зберігати гарну колегіальність, але ще раз кажу, на перше місце ми ставимо тут пацієнта. Ми даємо пораду, розраховуємо, що лікар дослухається. Будемо сподіватися, що лікар дослухається. Якщо він дослухався, пацієнту стало класно. Чудово. Якщо він не дослухався, а пацієнту стало класно, також чудово. Тобто рекомендація в даному випадку не сама ціль. Сама ціль покращення стану пацієнта. Якщо краще не стало і не виконано рекомендацію, це прецедент для подальших обговорень на тренінгах і так далі. Тому ми з вами ніби розібралися, як це методологічно має виглядати. Ну і далі. Значить, наприклад, всі випадки, там, як ми говорили, сепсис обов'язково мають переглядати. От випадок переглядається, фармацевт дивиться призначення, бачить дані мікробіології і дає рекомендації щодо вибору антимікробного препарату, якщо лікар сумнівається, або зміни дози, або зміни тривалості терапії. Тобто вже дає ті рекомендації, які доцільно тут дати. Або каже, ви знаєте, я перегляну все чудово. Продовжуємо терапію. Тепер складнощі. Тобто, перша складнощі, яку ми назвали, це психологічні, соціальні бар'єри, які можуть існувати. Друга складнощ, як виявляти таких пацієнтів. От дуже класно, ще раз кажу, коли є електронна система моніторингу. Там можуть бути системи сповіщення. Тобто фармацевту навіть смс-ка може приходити, такий-то пацієнт лікується довше, ніж треба, або лікується не так, як треба. Так далі. Можна на історіях клеїти наклейки. Як тільки препарат групи резерву призначений, все, наклейка, це буде проспективне фармацевтичне консультування. Можна просто всі пацієнти у відділенні реанімації. Хоч не хоче, а всі пацієнти мають переглянути історію фармацевта. Або всі пацієнти з сепсисом. Ну, так далі. Ну, або раз на тиждень всіх пацієнтів з сепсисом переглянути є в відділенні. Тут як методологія буде побудована, це вже конкретна ситуація може бути своя. Переваги. Ну, оптимізація лікування в реальному часі. Да. Безумовно, все на користь пацієнта. Комунікація. Лікарі звикають до того, що фармацевт переглядає їх історію, що вони спілкуються, один в одного набираються якихось корисних речей. Але при цьому, ще раз кажу, є незалежність лікаря. Лікар може відстояти своє право на ту терапію, яку він призначив. Гнучкість. Таким чином, тут можна переглядати по-різному і можна змінювати точку зору нормально. Ну і дуже важливо те, що починає відділ інфекційного контролю сприйматись як орган, який працює, який допомагає на користь, ще раз кажу, конкретного пацієнта. Ризики. Все це потребує часу і ресурсів, відповідно. Повинні бути фахівці, повинні фахівці бути гарно на, ну, скажімо так, налаштовані на це, мати час. Потрібен оцей метод визначення цільових груп пацієнтів. Інколи цей метод треба затвердити. Ну, ніби нам все наша методологія порекомендувала, як відбирати цих пацієнтів, але як конкретній клініці відбирати, ну, це, звичайно, це треба, щоб адміністрація трошки допомогла нам цьому. Вимагає клінічних знань, відмінних комунікативних навичок і фармацевта. Це зрозуміло. Тобто фармацевт має розуміти, що він робить, і вміти спілкуватися з лікарем, зробити так, щоб це спілкування ще раз було на користь пацієнта. Ну, і дуже важливо цей момент, що рекомендація може бути не виконана. І нічого цього страшного немає. Якщо це на користь пацієнта, це чудово. Ну, цей слайд показував щодо того, що тренінг і навчання – це на першому місці серед всіх витрат. Бачите, 23-й рік. Тобто, чим займається фармацевт? Навчає лікарів більшість часу там за. Це я вам хотів показати публікацію. Бачите, 23-й рік, коли ми вводимо проспективний аудит антимікробів з товаршу,
Антимікроби стовершив проспектів Авдіїв, ефективність антимікроби стовершив. Тобто дуже багато публікацій на цю тему, дуже цікаво почитати. Гарне дослідження в Японії. От вони що робили? Вони зробили так: от в команді був фармацевт, і от він раз на тиждень роздивлявся, чи є пацієнти, які більше 7 днів отримують антибіотик. От пацієнти з сепсисом отримують антибіотик більше 7 днів. Просто брав їх на, так сказати, на контроль і потім спілкувався з лікарями на цю тему. До чого це призвело? До зменшення 30-денної смертності. Тобто смертність людей зменшилася. Взагалі смертність зменшилася, 30-денна смертність зменшилася. Таким чином досягли показників зміни ефективності терапії. Тобто впровадження адміністрування було ефективним. Не за рахунок того, що процеси є, не за рахунок того, що є якісь там зміни в структурі. Ні, ми побачили основний показник ефективності, зменшила смертність. І, мабуть, покращилось використання антибіотиків. Так, ну і період застосування. Ще кількість антибіотиків зменшилась і смертність зменшилась. Гарні показники саме ефективності. От теж гарне дослідження, воно показало, що до того, як почали впроваджувати. Так? І після того, як почали впроваджувати, значить, це кількість днів дії, да? А це днів терапії. Тобто кількість антибіотиків, яка почала використовуватися, тут, зокрема, стосувалася метіцилінорезистентного стафілококу, деескалація почала легко виникати, і таким чином забезпечили гарну дозу. Так, ну і тепер ті запити, які нам Анна зробила, і от один із тих запитів, які вона зробила, давайте разом з вами подивимося. Тобто тепер ми з вами вже обговорюємо. Це відділення, давайте подивимось, ортопедії травматології. Що в нас є на цьому слайді? На цьому слайді в нас є призначення антимікробних препаратів. Я просто взяв один фрагмент із звіту за 22 рік. Кратність введення, доза, тривалість призначення, DDD, скільки, і загальний DDD по конкретному цьому пацієнту. Питання: чому я зробив жовтими ці позначення? Або напишіть, або скажіть, як зручно. Так, добре. О, всі не сказали. Неправильне дозування, жовтим невірно, треба один раз. Правильно, все чітко розібралось. Тобто, бачите, чомусь в ортопедії любили цефтріаксон призначати в грамах, 1 грам 2 рази на добу. Ось правильне призначення. Бачите, тут є і правильне призначення. А є неправильно. Тобто є лікарі, які призначали так, є лікарі, які призначали так. Тепер дивіться, кількість днів терапії. Ну, давайте подивимося, цей пацієнт цефтріаксон двічі на добу. Він отримав 5 днів терапії. DDD правильно, воно відповідає індексу 2. І кількість DDD, бачите, відповідає 5. 5. Тобто, як за 5 днів він і скільки повинен був отримати в дії, стільки отримав. Єдине, що він його отримав двічі на добу. Ось єдина проблема тут, що його вводили двічі на добу. А так, все, в принципі, навантаження загальне. Якби ми просто рахували загальне навантаження, воно б нам нічого не показало. Все нормально. 5 днів лише терапії. Ну, просто багато цефтріаксону, зрозуміло. Але якщо взяти конкретно цього пацієнта, просто дивитись DDD загально, то воно б нам нічого не сказало. Тому з жовтим ми розібралися. А тепер давайте подивимося це бірюзове. Чого я зробив його таким? Причому, бачите, по лівофлексацину і там. Я його зробив, бачите, бірюзовим. Що не так? Так. Неправильно введення дозу. А більш конкретно, що саме?
Світлана, скажіть. От просто візьміть словами, скажіть. Давайте спілкуватися. Можливо, неправильне ведення дозування, ну, в таблиці в самому, я так вважаю. Ну, це дуже широке. Неправильне дозування – це широке. Велика доза, мала доза, неправильний режим, ну і так далі. Що саме неправильне? Будь-велика доза. Да, так ви дивіться. Ді-ді-ді. От давайте цього пацієнта подивимося, який в нас четвертий. 0,5. Да? Це доза, яка вам була призначена. Призначена двічі на добу. 3 дні терапії. ДДТ на день 0,5. Таким чином він отримав ніби терапію за 6 днів. Дивіться, оце не співпадіння. Кількість днів терапії і кількість днів ДДТ по пацієнту. Це у нас дуже гарні такі показники, які показують, що доза була неправильна. Неправильна доза була перевищена вдвічі. Тут треба або 0,25 двічі, або 0,5 один раз на добу. А у нас призначали вдвічі вищі дозі. І те ж саме з другого пацієнта. Звертаю вашу увагу. Дивіться. Теж 0,5 двічі. ДІДІДІ – все правильно, по одному дню. А от по кількості 5 днів терапії, а дало 10 днів ДІДІДІ. Як вам це? Ну, теж завелике. Ну, так просто перевищено. Тобто є методологія. Дивіться, тут можна сказати, є три різних методики призначення. Одна методика призначення це трипсона абсолютно вірна. 2 грами один раз на добу і все чудово. І по споживанню цефтріаксоном все правильно. Кількість спожитих днів, ось, наприклад, ось цефтріаксон, 2 грами, введено один раз, один день. І кількість спожити один день. Швидше за все, це була парентеральна антибіотика профілактика. Інша справа, чому його цефтріаксон використовував, правда? Це ж 22-й рік. Ну тоді ніби вважали, що це правильно. Хоча вже тоді стандарт був. І це фазолін був написаний. Просто в лікарні і ще не дослухалися до цього. І тому кололи за звичкою для парентеральної антибіотики профілактики цефтріаксон. Але в будь-якому випадку, дивіться, співпадіння кількості днів і кількості ДІДІ говорить про те, що доза на день була правильна. Зрозуміло? Якщо ми подивимося по Левофлакс, другий пацієнт, у нас просто неправильно призначено було режим. Тобто 1 грам 2 рази на добу. Ну, давайте подивимось. Переважно це було під час терапії. Хоча ось у нас такі був, мабуть, при... Хоча, ось, да, мабуть, переопераційна антибіотика профілактика двічі цефтріаксон було. Дивіться. 1 грам двічі і один лише день. Ну, можливо, просто відмінили потім цефтріаксон. Але в будь-якому випадку, бачите, вже 2 призначення. Одне призначення вірне, але не потрібен був цефтріаксон. Друге призначення невірне і теж не факт, що потрібен був цефтріаксон. Левофлоксацин. Призначення невірні, тому що було передозування. Призначали суточну дозу вдвічі більшу. За рахунок того, що буде 0,5 двічі на добу. Замість 0,25 двічі на добу, 0,5 давали двічі на добу. Якщо є зауваження, будь ласка. Це зрозуміло. Так, да, чудово. Тоді дивимося інше відділення. Це хірургічне відділення. Так, у нас є напис, добре. Так, дивимось напис. Що тут? Це в нас... Моксифлоксацин і левофлоксацин перевищена доза. Тобто методологія та ж сама, да? Моксифлоксацин, дивіться, 0,4, знову ж таки, двічі на добу. Ось 0,4 повинно бути, і в нас вийшло, ніби він отримав 6 днів терапії. Так? Моксифлоксацин. І це те ж саме по левофлоксацину. Тобто в лікарні фторхінолони давали вдвічі більше дозах, ніж це потрібно. Всім пацієнтам. Всім. Тобто методологія така була. Тобто всі вважали, що треба так. По цефураксину дивимось. Тут, дивіться, цефураксин 1,5 грама. Один раз, 4 дні, і ніби вийшло 3
ті-ті-ті, і ніби 2 дні терапії. Тобто тут доза вдвічі була менша, це по цефуроксиму. Я її не виділив, але тут для чого 3 дні давати цефуроксиму вдвічі меншій дозі, ніж потрібно. Прикормити патоген. Правда? Для цього. По цефтріаксону, та помилка, про яку ми вже говорили, тобто двічі на добу. І це, як бачите, і ортопеди так вважають, що це правильно, і хірурги вважають, що це правильно. Левфлоксацин, про що ми вже говорили, дивіться, 44 днів терапії. Тому що давали левфлоксацин по 1 граму. 4 рази було перевищення дози одного пацієнта. І тому 11 днів лікувався, а дав нам 44 дітей. Цефуроксин, та ж сама ситуація, дивіться. Ну, ж таки, 1 день терапії, ну, це можливо введення для переопераційної антибіотики профілактики. Якщо так, ну, в принципі, нормально. Тобто, це можливо нормальне призначення. Єдине нормальне призначення в відділенні хірургії з тих, які ми розглядаємо. Давайте тоді вирішимо, які проблеми тут в призначенні. Перша проблема. Фторкінолони постійно перевищуються дози за рахунок неправильного обведення, неправильного режиму дозування, дається двічі на добу. Інколи навіть перевищені дози навіть в однократному обведенні. Друге, цефтріаксон частіше за все дається двічі на добу, що абсолютно також неадекватно. Ну і третє, це і цефроксин не завжди дається правильно, тому що забувають про те, що тут якраз дуже короткий період на півдня. Якщо вводити його для системної терапії, то треба вводити двічі на добу, а його вводили лише 1 раз. Ну і в нас є відділення терапії. Знайдіть тут хоч одну помилку. От я взяв просто шматок тексту, давайте. Якщо знаєте, то я буду вдячний. Ну, можливо, це цефтріаксон 11 днів, ну то багато. В Ну принципі, так, да, щось лікують, і щось 10 вони. днів. Тобто тривалість днів. Да, Тривалість днів, тобто багато. чомусь тривалі дні терапії цефтріаксоном. Що вони лікують так довго цефтріаксоном 11 днів у терапевтичному відділенні? Не зрозуміло, але в будь-якому випадку це ті випадки, які можна взяти для розгляду. Як ви бачите, у нас ми знайшли, що для ортопедичного і хірургічного відділення треба провести тренінги з призначення доз, навчити їх, що таке ATCDD код, щоб вони розуміли, яка має бути добова доза, як мінімум. Ну, от і вам все стане просто там. А от тривалість переопераційної антибіотики, профілактики, нагадати, ну і так далі. А насчет терапевтичного відділення розібратись, чому тривалі призначення цефтріаксону. Тобто підняти прямо ці історії і по цим історіям скласти для себе такий невеликий звіт, для цього підготувати, ну скажімо так, ну, визначити, які там яке захворювання було, правильність ведення цього захворювання, для чого цефтріаксон був призначався, чи є показання тут взагалі для антибіотикової терапії, зокрема для цефтріаксона. І потім це має стати для матеріалу, для тренінгу, і, зокрема, з лікарями-терапевтами. Але дози добові, ви бачите, вони призначають абсолютно правильно. І режим призначення правильно. Якщо є питання щодо цього, будь ласка. Нема. Нема. Добре. Ну, ми переходимо до дозування колістину. Я дякую, нам вже дали правильну відповідь. Може, не зовсім правильно, але розберемося. І так, чому важливо колістин? Ось у нас гарні дані, які нам дає керівник департаменту Центру громадського здоров'я. Ось Клебсіелла пневмонія. 95% нечутливо до цефтріаксона і так далі. До фторхінолонів, бачите, 84% нечутливо. Навіть до амікацина
53% нечутливі, навіть до іміпенеми, мерапенема, 65-65% нечутливі. Тобто карбапенема резистентна дуже. Колістин лише 12% нечутливість. Псевдопенема. Тобто колістин – препарат, який потрібен, виходить, для таких от резистентних грам негативних інфекцій. Це ми з вами слайд, якщо я помиляюсь, розглядали. Ми тоді розглядали, що от ацинетобактер бауман. Тобто тому у нас була псієва пневмонія, а тепер беремо ацинетобактер бауман. Що ми бачимо? Що мерапенем разом з тігіцикліном, ось вони забезпечують зменшення кількості патогена через 24 години. Тобто вони в комбінації спрацювали. Кожну монотерапію, ось вони в монотерапії, вони ніяк не впливали. Патоген ігнорував і мерапенем, і тігіциклін, кожного по окремості. А коли вони були в комбінації, то тігіциклін підвищив чутливість до мерапенему. І це ми бачимо, що через 24 години зменшилась кількість цього патогена в крові, все стало більш-менш. А ось колістин з мерапенемом. Бачимо, що через 12 годин стало менше. Але ми бачимо, що тут колістин, ось вона лінія, яка показує, що колістин сам по собі через 12 годин досяг результату. Тобто мерапенем нічого тут не додав. Мерапенем не раціональна була комбінація до колістина для даного конкретного патогену, для ацинетобактер бауман. А от тігіциклін, дивіться, разом з колістином, на четверту годину вже додав і таким чином було пригнічено. Тобто це гарна комбінація. Колістин з тігіцикліном щодо карбапенем резистентних ізолятів ацинетобактер бауман. Тобто ацинетобактер баумані можна лікувати цією комбінацією. А колістин є препаратом, він, бачите, і клепсіелопневмонії 84% чи там більше, навіть 88% чутлива до нього. І ацинетобактер баумані також чутлива, а якщо ще в комбінації, то взагалі чудово працюють. Ми, і дякуючи вам також, провели консультування, вернее, анкетування 26 фахівців. Тут ви в мене є, там не клінічний фармацевт, тут ви є. Бачите, 26 відповідей ми отримали по колістину. І дані, в комбінації з якими там доцільно з вашої точки призначати колістин. От більшість, бачите, мерапенем, тігіциклін, ванкоміцин. Це тут і лікарі, які призначають антибіотики, і, можливо, частково хтось із вас таку дав відповідь. Бачите, і інші були рекомендації, наприклад, хлорампінікол, метронідазол, мерапенем або тігіциклін, ну і так далі. Бачите, були інші рекомендації. Але переважно мерапенем ми бачили, що, в принципі, не гірше, бо всяк речі, мерапенем, тому що, в принципі, ацинетобактер баумані, да й взагалі, при будь-якій патології, ага, яким чином розрахували дозування комбінації по максимальному чим в розрахунку, так, на вагу пацієнта. Ну, чудове запитання. Ми зараз дійдемо до колістину, розберемося, а потім я дам відповідь на це запитання. Тому, значить, і так, якщо ми візьмемо колістин, то навіть якщо чутливий до нього патоген, все одно монотерапія не рекомендована. Все одно краща комбінація. Тому комбінація з мерапенемом найбільш популярна, бачите, але вона працює гірше, ніж комбінація з тігіциклінами. Хоча, бачите, рідше. Можна використовувати стандартні дози. Стандартні дози мерапенеми, стандартну дозу колістину. Яка стандартна доза колістину? Це найбільш складне питання. Чи стикалися резистентність патогенів до колістину? Бачите, ні, переважно, не стикалися. 19% стикалися. Причому, бачите, дані у нашого департаменту, там гірші дані, там краще трошки дані. Тобто 12% лише патогенів були нечутливі до колістину. А по лікарям і фармацевтам, бачите, кожен п'ятий стикався з тим, що може бути резистентність до колістину. Ну, це гарні комбінації, де колістин працює з іншими препаратами щодо основних цих патогенів. Бачите, а це не так бактер бауман, колістин з цигліном,
Тут можна про це прочитати. Холестін, хлорамфеніполом. Пам'ятаєте, там хтось левомицетин вписував? Теж можна почитати. Ванкамицин з холестином. Дуже багато було рекомендацій серед наших фахівців. Фосфаміцин плюс мерепенем і холестин плюс мерепенем. Тобто просто холестин з мерепенемом. Ну, ви ж бачили, що найбільш часто використовується. Холестин мерепенем плюс сальбактам. Холестин мерепенем тигіциклін. Холестин тигіциклін. Тобто, бачите, тигіциклін і тут, але коли і мерепенем, і тигіциклін, і холестин, то є ацетобактер Баумі 100% вмирає. Псевдомона сергіноза. Тут не так часто, ну, зокрема, дуже непогано холестин ципрофлоксацином навіть в мультидрах XCDR, тобто екстенсивно резистентно. І клапсіял пневмонія, мерепенем холестин, холестин плюс азітраміцин або холестин плюс зідовидин, холестин плюс амікацин 70% і так далі. Амоксиціліна клавуланат холестин також. Тобто, ви бачите, холестин він є в комбінаціях при всіх цих резистентних патогенах. Доза. От нам пані Тетяна рекомендувала дозу 9 мільйонів. Ось ця доза 9 мільйонів, а ось ця доза 3 мільйони. А чому? Чому інгаляційно треба менше дози? Ну, в нас немає інгаляційних форм, тому в нас лише парентеральні води. А чому? Чому парентеральні треба? Ми ж вводимо внутрішньовенно. Чому? В залежності від тяжкості захворюваності, ну, самої хвороби. Тобто, якщо вводити парентерально, то, можливо, і стан пацієнта гірший. То, ну, це ми з вами з амоксициліном так казали. Ні, тут не так. Так. Тут цікавіше. Але добре, що запам'ятали. Ще які варіанти є? Чому? От чому інгаляційно можна 3 грами? Так там же треба, щоб смокталось, щоб воно ж попало в цей кровоток. А внутрішньовенно вводимо, треба 9 мільйонів. Швидше набуває? Не може швидше набути. Не може швидше набути, тому що, ще раз, внутрішньовенно ми вводимо вже готово. Раство. А тут треба, щоб смокталось і попало. Ні, тут цікавіше. Тому, ви знаєте, от доза холестина тільки сьогодні вранці максимально розібрався. Мені ще в минулому році, мабуть, да, Світлана, ви також були на тренінгу тоді ААП, і тоді Олександр, пам'ятаєте, із лікарні 18-ї, 17-ї, да, просив, щоб я вам розказав. І я забув, я навіть її підготував трошки і забув. Він у мене питав, до речі. Да, да. А зараз нарешті я розібрався, вже чітко, можу на всі питання відповісти. Тому це насправді це дуже непросто, зараз ми розберемось. Але з іншого боку є чітка доза, 9 мільйонів. І нам зараз Тетяна рекомендувала, вона права абсолютно, 9 мільйонів. Але є нюанс. Але давайте, от поки ми не зрозуміємо цей нюанс, чому інгаляційно треба менше, і воно спрацює, ніж внутрішньовенно, воно ніяк не. От коли перорально, от ви розумієте, коли, знаєте, мігрень, да, є таке захворювання, да? І інгаляційно там в нос, наприклад, суматриптан, може бути доза разу в 3-4 менше, ніж перос. Ну, перос, зрозуміло, там дуже великий присистемний метаболізм. І тому таблетка, ну, там, розповзається, дуже мало попадає в системний кровоток. А коли вдихаємо, все-таки ж одразу в системний кровоток, і відповідно дози можуть бути менше. І це стосується і інших засобів. Ну-ну, так що? Можливо, що? Якщо інгаляційно воно швидше подіє, чи можливо так, я не знаю. Ладно. Ну все, да? Чи хтось ще все-таки попробував? Я намек дав. Так, добре. Біодоступність. Молодець. Тобто, получається, от з одного боку, ніби інгаляційно ми повинні забезпечити трошки навіть менше біодоступність, ніж вводимо внутрішньовенно, але ми різні речі вводимо. Коли ми вводимо холестин інгаляційно, ми вводимо холестин. А коли ми вводимо парентерально, ми вводимо не його. А що ми вводимо? Ми вводимо колістіметат.
І дивіться, яка ситуація. Оце коли ми його вводимо, колістин метат, він це пролікін, тобто це не колістинище. Він нирками виводиться, а частково метаболізується, верніше, а частково, да, частково метаболізується в колістин. От і все. Частково. Тепер питання, якщо у нас ниркова функція буде краще, що в нас буде з концентрацією колістину? Тобто здорова людина з гарним нирковим функцією. Що в нас буде з концентрацією колістину? Знизиться. Да, абсолютно правильно. Тобто чим краще у людини ниркова функція, тим гірша ситуація по колістину. Ми тоді це повинні давати вищі дози. Тобто, дивіться, виходить, давайте ще раз повернемося. Чому тут у нас менше дози? Тому що одразу вводимо колістин. Тут ми вводимо частково лише колістин за рахунок того, що ми даємо речовину, яка метаболізується, перетворюється частково в колістин. І якщо на цих етапах метаболізму щось пройде, або, скажімо так, щось просто пришвидшить виведення, ну все, колістина утворюється менше. Тому ризики цих питань зараз ми ще давайте розглянемо далі. Якщо ми оце все почитаємо, то ми знаємо, тут дуже багато чого цікавого. Це в інструкції з лікарських засобів. Але щоб простіше, давайте ми розглянемо математику. І так. Ми знаємо, що 9 мільйонів – це наша доза на добу, рекомендована DDD. Тобто це наш DDD, ATC індекс. Але то доза колістиметат. І от тут 12500 відповідає 1 граму колістиметату, а 9 мільйонам відповідає 720 міліграм колістиметату. Тобто, коли ми вводимо 9 мільйонів, це ми вводимо 720 міліграм колістиметату. Але ж пам'ятаєте, він метаболізується в колістин. А як він метаболізується в колістин? От співвідношення. Тобто, практично 3 до 1. От тому ми вводимо в 3 рази більше парентерально. Тому що лише третина перетворюється реально в колістин. Співвідношення 2,67 колістиметат, 1 міліграм колістину. Значить, коли ми дамо оці 9 мільйонів, це в нас 720 міліграм колістиметату, це 200 міліграм колістину. Тобто 9 мільйонів, таким чином, 9 мільйонів відповідає 270 міліграм колістину. Ви ще встигаєте слідкувати? Чи уповільнюєте? Нормально, да? Добре. 270 міліграм колістину. Яка людина це? От таким чином 9 мільйонів – це наша DDD. DDD – це в нас розраховано на кого? На дорослу людину. Яка маса тіла здорової дорослої людини? В середньому. 70. Чи 75, да? Я чомусь вважав, що 75. 70? Ну, і чесно, не пам'ятаю. Ну, я чомусь вважав, що 75. Але якщо 70, то хай 70. Ми казали 70-75. Ну от, якщо ми візьмемо, що 75, то це виходить 3,6 міліграм на кілограм. Для пацієнта маса тіла 75 кілограм. От тепер уже все стає зрозуміло. Тобто ми, маючи масу тіла, можемо просто множити на 3,6. Знаходимо тоді, скільки треба колістину. І співвідносимо це в грамах оцих міжнародних мільйонах. Давайте зробимо це. Але, до речі, я знайшов дуже гарний довідник, який показує. Ось воно. 2,5-5. Тобто ми з вами розрахували 3,6, воно якраз бачите посередині. 3,6. А 2,5-5, які вводяться за 2-4 введення. Відмітили це для себе. За 2-4 введення вводяться, якщо ми призначаємо. А ось дуже класна шкала для розрахунку, яка показує, що якщо кліренс знижений, а що значить знижений кліренс? Це значить ниркова функція уповільнена.
А це значить, оцей наш колістий метаз повстав повільніше виводитись, і тоді більше успіває напрацювати з нашого продрах. Вірніше, з продрах більше успіває напрацювати з нашого колістину. І тоді дози можна зменшувати. От, наприклад, ми вже знаємо, що 270 мг середня людина повинна отримати. Так це відповідає, бачите, цьому кліренсу 60-70. Це майже вже пішло зниження функцій. А якщо у нас, дивіться, кліренс буде високий, якщо у нас людина з гарним почечним функцією, за ще якщо ми фуросемідії дали цій людині, так доза повинна бути 180, два рази, це 360, а 360 це буде відповідати 12 мільйонам. Зрозуміло? Тому доза колістина, чому так важко визначити? Тому що дуже залежить від функції нирок, дуже залежить від маси, від тяжкості інфекції і оцих всіх розрахунків. І тому виходить, що якщо ми врахуємо функцію нирок, то нам доза треба вище. Але давайте, у нас є конкретне завдання з вами. Ми вирішили, що в нас є маса тіла 70 кг, і ми взяли, в принципі, нормальну функцію нирок. Кліренс там 75, десь так посередньо. Нам дали вже цифру. Цифра була 4,5 мільйона два рази на добу. Давайте розглянемо два варіанти. Перший варіант з урахуванням кліренсу креатинину, другий варіант без урахування. І так, перший варіант. Ми розраховуємо відповідно просто до маси тіла. Бо маса тіла в нас 80 кг, ми знаємо, що треба це умножити на 3,6, отримаємо 288 мг колістину. 270 – це 9 мільйонів, пропорція, так? 88х – 9,6 мільйонів. Таким чином 4,8 – два рази на добу. Ви прослідкували це? Зрозуміло, чи є питання? Ну, запис у вас буде, презентація ця буде, тому, будь ласка, можете завжди займатися. Другий варіант з врахуванням кліренсу креатинину. Так, у нас є, так, давайте подивимося, якщо з врахуванням кліренсу креатинину, ось там рекомендують від 70 до 80, 150 двічі на добу. 150 двічі на добу, значить ми 270 – це 9 мільйонів, 150 – це х, це 5 мільйонів, тобто буде 5 мільйонів двічі на добу. Тобто, дивіться, ми отримали три цифри. Першу цифру, яка йде просто від ДІДІДІ – 4,5 – два рази на добу. Другий варіант – це враховуючи масу тіла цієї людини, що вона 80 кг, не 75. А буде наш пацієнт 90 кг – це вже інша ситуація, як ви розумієте. І тоді в нас збільшується потреба в колістині. А якщо в нас ми врахуємо те, що тут певна функція нирок, вона нормальна, вона просто нормальна, вона не знижена, вона нормальна, то тут у нас виходить, треба взагалі ще більше. І тому от проблема колістину, що ми часто занижаємо дозу і кормимо колістином наших пацієнтів. А якщо ще й монотерапія, то взагалі капець. Ми тоді просто готуємо резистентні форми до колістину. Як ще калькулятор я знайшов? Будь ласка, теж. Все, про що ми говорили, можна вставити в калькулятор, і воно вам порахує. А ось про що я вам кажу. Що якщо ми не враховуємо і лікуємо звичайною дозою DDT, то ми тоді забезпечимо лише ту концентрацію, яка в крайньому случаї працює при мік 2 мг на мілілітр. Але останні рекомендації з'явились, нотабене, не більше, ніж мік 1. Тобто, якщо ми отримаємо, що патоген ніби чутливий, і мік 1 до колістина, нормально, можна. А там, де вже 2, і воно нам юкас ніби скаже, навіть чутливий, не можна. Доведено, що це вже не працює. Тобто, лише там, де 1 мг мілілітр колістину. І в будь-якому випадку, ще раз кажу, лише комбінацію. Тому що оці ситуації, коли ми щось не врахуємо, будуть створювати умови для росту біоплівок, які будуть тепер уже чим і нечутливі до колістини.
Ну от, якщо є питання щодо колістину, будь ласка. Добре. І тоді останній пункт. Мабуть, треба скачати той калькулятор і рахувати все Може, кожного ну, разу. да, можливо, можливо. Спробуйте. Але бачите, я вам розложив, як це можна робити дуже просто. І тепер останнє, це я вам просто хотів показати, як у світі, от бачите, тобто від фармацевта залежне обговорення щодо фармакогеноміки і так далі, яка роль фармацевта в плані вивчення ризиків взаємодії, як правильно лікувати, як правильно врахувати ці, які ферменти метаболізують ту чи іншу лікарську засіб, особливо там, де поліфармація, тобто велика кількість препаратів, оскільки коморбідність. І от бачите, наш пацієнт отримав велику кількість препаратів. Причому ця ізоформа, ЦИП-2Д6 і ЦИП-1А2 дуже були, ну, скажімо, перенавантажені. Було декілька препаратів, які залежали від цієї ізоформи. Тому пропозиція була одна: замінити ці препарати на ті, які не метаболізуються цитохромами. Зменшити. Ну, наприклад, дулоксетин замінили на дезлорфоксин, гідрокодон замінили на морфін. І таким чином, і метапролол замінили на карбідіолол. Таким чином зробили три заміни і різко зменшили напруження печінки щодо метаболізму даних лікарських засобів. І це теж функція фармацевта. Але ще раз, це ніби вже не стосується антибіотиків, це буде взагалі говорити про роль клінічного фармацевта в клініці. Але, як ви бачите, функція досить є серйозна. Тому завершуємо проспективне фармацевтичне консультування, забезпечення якісного супроводу антимікробної терапії в стаціонарних умовах. З точки зору доказової медицини, найбільш ефективне втручання адміністрування антимікробних препаратів потребує свідчення фармацевта, високої компетентності лікування інфекцій та гарних комунікативних навичок. Я дякую за увагу, зупиняю, і якщо є питання, давайте.